До теми Всесвітнього економічного форуму в Давосі ми ще повернемося, а зараз до ситуації всередині країни. Миколаївщина під постійним вогнем окупантів. Напередодні обласний центр вони обстріляли із смерчів та торнадо. Про детальніше про ситуацію в регіоні поговоримо з головою Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. Пане Віталій, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нам про наслідки обстрілів вчорашніх і чи були вже сьогодні атаки? В 21:30 вчора був обстріли по обласному центру. Пошкоджена будівля багатоповерхова, там трубою від смерча пробила 2 етажі. Є один постраждалий, але він живий, на щастя. Також Первомайська громада та Галицинівська громада були обстріли, там теж без жертв, що слава Богу. Але обстріли зараз йдуть, ну, з однаковою щільністю щодня. А яка мета цих обстрілів? Вони намагаються просуватися в область чи просто запугують населення? Ну, з військової точки зору, на мою думку, ніякого сенсу в таких обстрілах нема. Але з політичної точки зору вони створюють загрозу для людей, для того, щоб люди виїжджали, щоб у себе на телебаченні сказати, ну дивіться, там всі виїхали, залишилися лише нацисти і бандерівці, які сидять в Миколаєві, туди можна стріляти і все, йти там, важке артилерію стріляти, нема там, людей всі виїхали. Але це не так. Нас на зараз приїжджають люди навпаки в місто і в область, бо немає більше змоги терпіти на чужбині сидіти. Ну це об'єктивно, ризиковано, нема роботи, але люди їдуть, бо вони втомилися сидіти десь там без грошей в чужій країні. А скільки будинків та інших об'єктів інфраструктури зараз пошкоджено в Миколаєві? Так не пам'ятаю, але більше 3,5 тисяч пошкоджено чи знищено. Якщо у відсотковому співвідношенні від загальної кількості об'єктів, це 10, 15, 20% зруйнованого? Ну, дуже важко сказати, якщо там приблизно 10-15 території області зараз під бойовими діями, то можна казати біля 15% від усіх. У вас вже є якийсь план відновлення, чи ви після війни будете вже детальніше цим займатися? Ні, є план по відновленню, це програма президента. І ми вже прораховуємо, збираємо всі дані на перший тиждень щодо відновлення об'єктів. Там 16 кластерів до відновлення. Там інфраструктура, і будівлі, і соціальні, там, і пам'ятники навіть. І тому ми все це прораховуємо, готуємо. Відразу ремонтуємо, відновлюємо те, що можливо. А ті, що великі і може бути реалізовані після звільнення територіальних громад чи селищ, то ми будемо робити, коли ворога не буде. Ну, під обстрілами важко працювати на крані. Очевидно. А яка зараз гуманітарна ситуація в самому Миколаєві і в області? Звісно, що з водою, постійно це питання турбує. Чи достатньо продуктів, ліків, усього необхідного для життя? Ну, давайте так. Проблема основна, що мало роботи, тому що бізнес стоїть і люди без грошей. Тому це для людей проблема. Було б гроші, вони все покупали, бо все б в нас було добре. Склади з гуманітарною допомогою в нас є. Їх поповнюють, допомагають вся країна і партнери з-за кордону, і волонтери вносять дуже велику частину цієї роботи. Але на зараз все працює, все є, все розвозиться навіть в лінію вогню, але це все одно ненормально, це військовий стан і люди від цього страждають. Щодо води, вода в кранах є, але технічно, з точки зору помитися, обслуговувати себе, то це все можна, але з питною водою питання буде, ну ми над ним працюємо вже тривалий час і буде на місяць-два точно, бо ми реалізовуємо і... Як то кажуть, це не швидкий процес, бо повністю треба переробити систему для того, щоб повністю пустити питну воду в крани. Ще трошки про воду. Купальний сезон наближається чи вже відкрився, зважаючи на температуру повітря. Як у вас з цим буде? Чи будете якось людей закликати не наближатися до моря через те, що там можливі і міни, і все, що завгодно? Ну, дивіться, буде так, як вирішить військове командування та центральна влада.
щодо безпеки людей. Я виступаю за те, щоб сезон був, але розумію ризики, і, скоріш за все, ми будемо використовувати внутрішні водні шляхи більше, тому що там лінія, яка небезпечна для висадки десанту, вона дійсно замінована, там вся, там не можна фізично це робити, але наші лимани, річки та пляжі ми будемо використовувати, в тому числі там бази відпочинку, там на озерах, на річках, де можуть діти відпочивати. Це все ми будемо використовувати для того, щоб сезон в якомусь сенсі відбувся. Так, ну будемо сподіватися, що у мешканців буде змога трошки відпочити, хоча б на річках, хоча б на лиманах, що буде відносний спокій, а там уже і перемога. Дякую вам дуже. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру.